Наши победы – это победы над укрепрайонами, над вооруженным до зубов противником, натовской техникой. Они зашли на территорию мирных деревень, где стояки были, собственно, одни, и дети, да? Но им совершенно это не важно. Важно показать вот этот флаг над деревней, да, и показать, что они где-то там на территории России. Подлое поведение, совершенно, ну, как сказать, не то что не спортивное, не военное, но мы уже от этих бандеровцев ничего и не ждем. Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Росіяни закликають світ відреагувати на жорстокий напад карколомний з боку України. Омбудсменка російська волає, як ми знущаємось над мирними людьми. Про це поговоримо, а також про Сирського, який опублікував загадкове фото із надписом «Продовжуємо операцію». Що він має на увазі? Про все це просто зараз. Мене звати Яніна Соколова. Друзі, підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Тут ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали! Отже, друзі, почну із того, що Z-воєнкори масово пишуть у телеграм-каналах про те, що велика ймовірність того, що Збройні сили України зайдуть великими силами у Білгородську область вже в найближчі два дні. Таким чином, до Курської області приєднається і Білгородська на території Російської Федерації, де, можливо, будуть відбуватися бойові дії. Тим часом росіяни, побоюючись подальшого просування українських військ на своїй території, розпочали зведення додаткової лінії оборони у Курській області. Вот они, укрепления строятся по всей Курской области. Скалаточки работают. Огромная, нескончаемая линия противотанковых рвов. Вот там дальше украинец, ну точнее противник, враг. Потому что не только украинец. Вот. Російський омбудсмен, я про нього згадувала на початку, верніше про неї, звати цю пані Тетяна Москалькова, символічне прізвище, вимагає від Верховного комісара ООН із прав людини засудити, цитую вам, отак було і написано на її ресурсі, варварський напад ЗСУ на Курську область. Ця пані також заявила, що все, що відбувається, є тероризмом з боку України і вимагає вжити заходів для запобігання грубого масового порушення прав людини. ООН своєю чергою закликала сторони конфлікту не ескалувати. Далі цитата. Ми закликаємо всі зацікавлені сторони діяти відповідально та забезпечити захист цивільного населення. Сказав представник Генсека ООН Фархан Хак 8 серпня. Словом, вони традиційно дуже занепокоєні. Тим часом ось така атмосфера була вночі у Курську. Там пролунали вибухи та палають нині будівлі. Пишуть, що це наслідки роботи російської ППО. Пошкоджено фасад багатоповерхового будинку із першого по дев'ятий поверх. Крім цього, у дворі будинку внаслідок роботи російської ППО горять автомобілі. Наші ж військові публікують відеоматеріали, наприклад, що ЗСУ взяли під контроль Олешню, це Курська санітарна зона, це невеличке таке село, майже на кордоні з Україною, за 10 кілометрів від районного центру під назвою Суджа. Українське село Олешня, яке знаходилось на території Росії, дуже українське, на козаки, українське. Всі постаралися на славу. Слава Україні! Міноборони Білорусі теж не на жарт перелякалися. Батька збирає своїх силовиків. Тепер, каже, перекидає військову техніку в прикордонні із Україною райони. Ну і до того ж Лукашенко провів нараду, де заявив, що ЗСУ просунулися на кілька десятків кілометрів у Курській області, ну а сьогодні вже і на 30-35. За словами батьки, сили оборони, протиповітряні сили Білорусі та ППО країни були переведені в підвищену готовність через порушення Україною повітряного простору республіки. Зачем это Україні, я не розумію. Нам треба розібратися. Но ми, як я говорив, чітко определялись з ними і довели до них цю інформацію, что без ответа любые провокации не останутся. Поэтому Министерству обороны, Генеральному штабу Беларуси приказано привести соответствующее мероприятие
для того, щоб надіжно обезпечити безпечність нашого государства. Депутат Держдуми Російської Федерації, там все стабільно, пропонує відправляти в зону КТО, це контртерористична операція, як це назвали на Росії, солдатів-строковиків. Ну, а ще каже, що напад на Курську область строковики успішно відбили. Видно. Мне вот не нравится, вы знаете, границу прикрывали срочниками, поэтому не очень получилось. Слушайте, ну это вообще глубочайшее заблуждение. Мы все войны, Афганистан, Чечню, кем вели? Ну срочниками же. Я вам больше скажу, уже в этой войне срочники тоже в Курскую область отразили нападение целой бригады, причем никого не потеряли, 60 человек угрохали у них, они отступили. Это же уже было. Тоді, внимание, вопрос, чому так вийшло? Де були командири на місця? Як це діло відбувалося? Нагадаю вам, як виглядає успішно отразили. Ось, наприклад, свіжа партія російських військовополонених. Успішно відбитих. А ось, що думають місцеві про успішне отраження. Навіть не представляєте, як я заїхав. Внимание! Жителі Курської області. Ракетна опасність. У нас ровно 5 секунд назад був відбой. Я вже збилася, що таке сирена, вроді 12-та. Ще місцеві друзі розповідають, що влада просто забила на них. Нічого не робила, коли почалися атаки, а вірніше освобождення. Жодної евакуації не організували. Або виїжджай своїм транспортом, або сиди і терпи. Велика Росія. Страшно. Я хочу сказать, очень страшно. Магазины закрыты. Аптеки закрыты. Вот раньше у вас почему не было возможности выехать? А куда? Не предлагали ничего? Нет. Никакой, да, информации не было? Нет. Никакой информации не было, ничего. Соседи ваши тоже выехали, да, все почти? Ну, выехали у кого машины. Де виїхали? Молодіж виїхала вся. Тим часом Україна, друзі, на офіційному рівні і далі не розкриває жодних подробиць операції, яка відбувається в Курську. Президент України лише на четвертий день бойових дій вперше напряму згадав цю ділянку фронту і сказав про українські оборонні дії на напрямках, звідки била Росія по українській території. Так і назвав, власне, цей напрямок. Але світові ЗМІ пишуть, що операція у Курській області – це величезний удар по престижу Путіна. Наприклад, журналісти The Hill у статті кажуть, цитую вам, контрнаступ на територію Росії є приголомшливим. Україна буде вирішувати, що робити з цією територією, яку вона утримує на території Росії. Науковий співробітник Гуверського інституту Стенфордського університету, звати його Томаш Блусевич, вважає, що Україна швидше за все вийде з Курська. Але це буде після того, як Російська Федерація буде змушена перекинути кілька бригад туди, на цю ділянку із фронту. Блусевич наголошує на тому, що росіяни тепер повинні переміщуватися, і це їм доволі важко дається. В розмові із Associated Press високопоставлений український чиновник каже про мету операції в Курській області наступним чином: розтягнути позиції противника, завдати максимальних втрат і дестабілізувати ситуацію на території Росії. Далі ще кілька, друзі, для розуміння цікавих інсайдів по Курській області. В Російській Федерації казали про участь близько 1000 українських військових. На запитання, чи правильна ця оцінка, посадовець сказав, це набагато більше. Тисячі. На запитання, чи було метою захоплення Курської АЕС, відповів наступне. Подивимося, як буде розвиватися Курська операція. За його словами, українська сторона гарантує, що не буде створювати проблеми для ядерної безпеки. МАГАТЕ закликало до стриманості поблизу Курської АЕС. Українці це чують. Посадовець також сказав, що українські війська дотримуються міжнародного гуманітарного права, перебуваючи на території Росії, і не планують анексувати
окупувати території, які зараз контролюють. Ну і також, за його словами, на тлі цього інтенсивність російських атак на сході України трохи знизилася, втім ситуація в основному не змінилася. Судячи з того, далі цитата, наскільки активно використовується західна зброя, наші західні партнери опосередковано брали участь у плануванні, також зазначив чиновник. Друзі, це все, що відомо на дану хвилину. Вам всім дякую за довіру. Ми надалі слідкуємо за ситуацією і на східних напрямках, і за ситуацією безпосередньо на стороні противника в Курській, Білгородській області і, можливо, незабаром в Брянській області. Це маленький спойлер для наших наступних випусків. Напишіть в коментарях, що думаєте. Всім вам дякую за довіру. Слава Україні! Слава Силам оборони! Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. До зустрічі!